Христос увоскрес! Заправди воскрес! Христос увоскрес! Заправди воскрес! Христос увоскрес! Заправди воскрес! Умилованные у Христе Пану, братья и сестры, дорогие христиане, святый Ян Апостол у первым своим послании у 2 главе написал: «Бо темра проминае, и правдивое світло світить ужо». Темра раней чи поздней проминае. А что есть правдивое світло? Хто есть правдивое світло? У 1 главе того ж послания он пишет, что Бог есть світло. И нема у им, у Богу, ніякої темри. И материальное світло хто створив? Бог створив. У першей главе книги Роду читаем: «Бог сказал, хай станется світло». И сталося світло. Бог есть світло, и Он створив світло. Ведаете, чому мы так долго не могли увойти в костел? Потому что сегодня ветер моцный, и в костеле было темно, на улице темно, и мы никак не могли запалить пасхал. Дул ветер, да? Я так сидел, слухал Слово Божие, и одразу аналогия мне пришла, что темра не хоча, каб світло палало. Не хоча, але не може нічого зробити, бо світло має в собі моц бути завсюди. Світла нельга згасити, тому що світло – це Бог. І, брати і сестри, у гэтую ноч пасхальную мы хочем поглядеть на наше жыццё тут на землі, нас, христиан. Чому подкреслюю нас, христиан? Тому что мы дети світла. Біблія каже, що тыя, хто прийняв Христа, стали новым створением, стали детьми Бога. И мы уже не з'являємося детьми темры. Мы дети світла. И мы идем за светлом. Что такое Пасха? Пасха – это переход. Пасха – это переход с темры граху у світло життя. Мы с вами сегодня переживаем этот момент, коли наш Пан Єсус Христос, Божие світло, Сын Бога Найвищейшего, увайшов у темру смерті. Увайшов туди навошта? Навошта Христос зайшов до тхлані, у эту темру, каб принести там світло. І на третій день воскрес, і пайшов як світло для світу. І сам про себе Єсус сказав у Євангелії того ж апостола Яна, у 8 главе мы читаем слово Иисуса, 12 строка. «Я світло світу. Хто йде за мною, не ходить у темри, але буде мати світло життя». Сегодня Костел Божий, сегодня христиане католицкого веровызнания обвящают, что Христос есть світло, Христос есть життя. Хто не ходить за Христом, той живе у темрі. Брати і сестри, це треба признати як факт. Факт. Чоловік без Христа ходить у темрі і не ведає, куди йде. Я хочу, каб ми в гэтую ноч, глядячи на Христа, вечное світло, і йшли далей за ім, не глядячи на тое, що темра вельми часто пытается агарнуть нас, наше життя. Д'ябол робить усё, каб чоловіка тримати у темрі. І він нас полохає, і він дмує на нас гэтым ветром, каб світло не горело. Але пам'ятайте, ніщо
І ніхто не може згасити світло, яким є Христос. І як би нам тяжко не було, Пасхал сьогодні горить, і ми його внесли в храм. Бо Христа ніхто не може згасити. Його гасять тисячогоддзями. От моменту, коли існує християнство, його гасять і гасять. Дують і дують, топчуть і топчуть, заливають і заливають. Але ніхто не може згасити світла. Бо воно є. І здавалося, коли, як читали у муки Пана у п'ятницю страсную, як Єсус помирав на крижі, що було сказано? Темра огарнула всю землю, темра. Як Божий Син помирав, темра огарнула світ. І здавалося, конець. І учні, які йшли по дорозі у Емаус, читаємо у Євангелії Луки у 24 главі. У день воскресения Пана, коли Пан уже воскрес, мы сегодня прослухали Евангелие о воскресении, и шли по дороге разважали, что сталося. Был пророк, был наставник, был великий Мессия, а его забили. И темра огарнула свет. Але йдучи по дорозі і розважаючи у такій депресії, у смутку, розчаруванні. Бо це люди. Ми часто піддаємося розчаруванням, часто піддаємося смутку. Як тільки сатана питається увести нас у страх, користаючи нашими недоречностями, грехами і слабостями нашими. Коли ми пробиваємо у греху, пробиваємо у темрі, і нам здається, все, кінець. Ніякого виходу нема. Пам'ятайте, брати і сестри, є Єсус. Є Єсус, которого ти повинен ускликнути і покликати. Єсус, ти є світло, ти воскрес. І у той момент, коли учні йшли по дорозі у Емаус, Єсус долучається до їх, і вони не познають наставника. Бо у їх чоловічому мишленні він був забитий. І вони бачили, як він помирав на крижі, як його пробили дідою, як його положили в могилу. А жінки приходять і кажуть, що він воскрес. Ми ж скептики. Ми ж невіруючі. Нам потрібні аргументи. Не аргументи тобі потрібні, а світло у твою душу, у твоє серце, яке ти повинен сам пригласити, Єсус. Єсус долучається до їх і каже: «О нерозумные и марудные сердцем, как уверить во все, что казали пророки». Я ж вам тлумачив, я ж вас попереджував, каже Єсус. Ці не треба було, щоб Христос терпів і увійшов у славу свою. Ми з вами вчора розважали в Страсную п'ятницю. Що таке криж? Це зустріча безмежної любові Бога за злостю і егоїзмом чоловіка. Ісус повинен був взяти на себе эту злость, эту темру. Повинен був войти туди, щоб сказати дьяволу: «Конець тобі! Конець тобі, тому що я прийшов, щоб визволити своїх дітей». І Ісус починає тлумачити своїм учням слово, сідає з ними на вечеру, розділяє хліб. І тут здарається у їх серцях цуд. І вони кажуть один одному: «Ці ж серце наше не горели у нас, коли він розмовляв з нами в дорозі і відкривав нам Писання». Дорогі християни, незалежно від нашої темри, від наших упадків,
ад нашых слабасцяў, ад таго часамі, што нам здаецца, што няма выхаду, што цемра так агарнула маё жыццё. Памятайце, што святло ёсць. Памятайце, што ніхто не можа яго згасіць, бо то Бог. І нам трэба, як гэтым учням з Емаус, нам таксама людзям, хрысціянам, кожны год і кожны дзень трэба нам прыпамінаць Словам Божым, малітвай адкрытасці на Господа, што ёсць у канцы гэтага цёмнага туннеля святло. Это Иисус уваскрослы, который заўсёды выведзе нас з гэтай цемры. Толькі варунак: я хочу прыняць Хрыста. Я хочу ісці за ім. Я хочу ісці з ім у гэтым жыцці. Калі ты ахрышчаны, мы сёння з вами будзем таксама перажываць вось гэты момант аднаўлення сакраменту хросту. Ввогуле сённяшняя ўся літургія перапоўненая святлом, пачынаючы ад пасхала, ўнашэння яго сюды, да? Заканчваючы вось гэтым аднаўленнем хросту, мы будзем трымаць свечкі ў руках, прыпамінаючы, што кожны з нас у дзяцінства, прынесены ў храм Божы, атрымаў гэтае святло ў сваёй душы. Нашто ты, чалавек, пазваляеш сатане гасіць яго? Чаму ты ідзеш ад святла? Куды ты пойдзеш ад святла? Дзе табе будзе лепш? Дзе табе будзе уютней, цяплей, святлей? Нігдзе. Усе гэтыя матэрыяльныя рэчы ў свеце, которые прапануе нам сучаснасць, да? Это ўсё ілюзіённае. Яно свеціць і згасае. Нічога нема трывалага ў гэтым свеце. Вы самі это разумееце, вы ж разумныя істоты. Ні тэлефоны, ні аўтамабілі, ні дома, ні камфортнасць. Гэта ўсё нестабільна. І гэта не заспакоіць у сэрцы чалавека шчасце і любові. Это ўсё ілюзія, которую сатана создае нашими ж руками. Сапраўднае святло — это Иисус. І па чым пазнаём, што мы ходзім у святле? Па чым пазнаеш, брат і сестра, што ты ходзіш у гэтым святле? Па чым? Ян апостол кажа: хто кажа, што ў святле, а ненавидзіць брата свайго, то яшчэ дагэтуль у цемры. Вот тая злость, про которую мы учора разважалі, эгоизм наш людскі, помста, ненависть, крыўды — это цемра. У ёй нельга жыць. Прабачэнне і любоў бліжняга — это знак, што ў тваёй душы гарыць сапраўднае святло. Хто любіць брата свайго, той застаецца ў святле, кажа Ян апостол. І няма ў ім згаршэння. Хто не любіць или ненавидзіць, той у цемры і ходзіць у цемры, і не ведае, куды ідзе, бо цемра засляпіла ягоныя вочы. Браты і сёстры, мы ўсе патрабуем святла, мы ўсе патрабуем Езуса. Не аддаляйцеся ад Яго. Дарагая моладзь, я сёння бачу многа маладых людзей у касцёле. Аллилуйя! Где вы у неделе? Где вы у Божьем храме? Где вы на молитве? Не бойтесь Христа, не бойтесь святла, бойтесь цемры. Тому что той, хто ходить у святле, йому нема чого бояться. Йому нема чого бояться, йому нема чого соромиться, бо у святле все бачно. А Господь каже, что ничего нема укрытого, что не вышло в наяв. Вы святло свету, вам не надо бояться, вы святло свету.
Ви розумієте, от, каб у нас усіх, да, горело то світло Боже, каб Єсус, нам бы ліхтариків не потрібно було. Зараз ми вийшли б з костюла, да, без телефонів, без свічок, да, і глибоко загорілося, бо 1000 католиків вийшли на вулицю. Аллилуйя. Давайте будем до этого расти. Давайте обновлять наш заповедь с Господом. Давайте працаваць над нашей душой, над нашим сердцем. Не быть у темры, не позволять сатане нас трымаць у няволі, не позволять нам жить у страху, але ісці до святла. Иисус есть святло. Калі мы будем ходить у святле, Иоанн Апостол кажа у той же 1 главе, так як Ён у святле, Иисус, не? Тады маем супольнасць адны з аднымі. І кроў Иисуса Христа, Сына Божага, ачышчае нас ад усялякага граху. Што б ты ни зрабіў, як бы ты ни памыліўся, як бы ты ў жыцці не заблукаў, калі ходзіш у святле, ты жывеш у любові Бога. Вось што абвяшчае нам сёння Пасха. Я ёсць святло, кажа Єсус. І хто ходзіць за мной, ходзіць у святле, ходзіць у жыцці.